з телефона це роблю. Може, фон якийсь. Так, всі бачать демонстрацію Леоніда, поки що ніхто. А, вже є. Є? Бачите? Все бачимо. Мене чутно? Нормально? Так, поставте, будь ласка, плюсики, чи нормальна якість звуку від Леоніда. Чути нормально? Хлопці. Так, начебто добре. Так, що, почнімо? Будь ласка. Так, можна починати. Так, спочатку познайомимось. Я Горбур Леонід, студент Чорноморського національного університету, спеціальності комп'ютерна інженерія. Зараз навчаюся на магістратурі на 5-му курсі. На даний момент я працюю в IT-компанії D-Star Lab на позиції QA Automation Engineer. Зараз взагалі компанія розробляє мобільний застосунок. Це безпечний. Безпека. Ну, ви зрозуміли. Безпечний, який називається D-Star. Взагалі процес тестування розробляється на мові програмування Java. Використовую зараз на даний момент фреймворк Selenite. Це як обвертка над Selenium. В якості зборщику проєкту використовую Maven. Також для перевірки тестування, перевірки результатів отриманих я використовую TestNG. Так, в цілому, також тестую веб-проект. Там у нас один є веб-проект. На даному етапі я використовую Selenium. Також наша компанія використовує TestRail. Це такий як інструмент для того, щоб кожен співробітник, ну, саме наша QA-команда, могла створювати тест-кейси, тест-юти, тест-рани, туди вносити всякі, ну, всяку інформацію. Також я зробив це з інтеграцією з TestRail, що коли запускаємо автоматичні тести, одразу всі результати додаються той TestRail. Я використовую TestRail API. Також використовую Jenkins для веб. Він допомагає одразу білдити проект прямою ссылкою на репозиторій, який код зберігається на Bitbucket, та отримати в результаті Allure Report. Allure Report він предназначений для того, щоб після тестів можна побачити якусь статистику, там графіки є, які тести пройшли, які не пройшли. Також можна додавати атачменти, це знімки екранів. Вони допомагають більш мені, коли тест може впасти, ти не знаєш, по яким причинам він упав, і я можу подивитися, що саме пройшло, ну, що стало причиною цього. Тому що, коли запускаєш багато тестів, ти потім в самої Intelligent ID не зможеш зрозуміти, що стало причиною падіння тесту. Можна продебажити, але коли наглядно ти бачиш, що стало причиною, то тобі це настає набагато легше. Так, в цілому, про свою роботу все. Темою моєго докладу для вас, це більший доклад був, і я покажу практичну частину, як це можна реалізувати дуже на простому веб-застосунку. Саме тема презентації була це налаштування Docker для Spring Boot.
Тож почнімо. Взагалі, Docker – це інструментарій для управління ізольованими Linux-контейнерами. Docker доповнює інструментарій LXC більш високорівневим API, що дозволяє керувати контейнерами на рівні ізоляції окремих процесів. Зокрема, Docker дозволяє, не переймаючись містом контейнера, запускати довільні процеси в режимі ізоляції і потім переносити і клонувати сформовані для даних процесів контейнери на інші сервери, беручи на себе всю роботу з створенням і обслуговуванням і підтримки контейнерам. Також розглянемо Spring Boot. Spring Boot ви, напевне, знаєте, я вам просто таку базову інформацію, що воно себе представляє. Це корисний проект, метою якого є спрощення створення додатків на основі Spring. Він дозволяє найбільш простим способом створити веб-додаток, вимагаючи від розробників мінімум зусиль по його настройці і написанню коду. Отож, сьогодні я покажу, як саме використати Docker для вашого Spring застосунку для запуску ізольованого контейнеру. Для цього нам потрібно буде будь-яке IDE, можна використовувати IntelliJ IDE, Eclipse, NetBeans, ну це такі вже. Саме краще це IntelliJ IDE. GTK 8-ї версії, Java 8-ї версії, це можна так просто сказати. Gradle або Maven. Gradle можна не встановлювати. Якщо він встановлений, то буде краще, але це не грає ніякого сенсу. А от Maven потрібно встановити на свій комп'ютер, якщо ви будете використовувати цей зборщик проєктів свого проєкту. Встановити Maven на свій персональний комп'ютер, також прописати баз для того, щоб він міг, ну, можна було викликати його з терміналу, з консолі. Також встановлений Docker на вашому комп'ютері. Так. Тепер приступимо до практичної частини. Так. Для цього нам буде потрібно створити проєкт, вказавши мінімальну версію, це всі бачать, так, мій екран? Так, бачимо. Встановити Project SDK Java 8 версії, також Spring, вибрати, ну, саме Spring Boot. Потім можна, ну, треба вказати всі, ну, налаштування проекту. Ми залишаємо без змін груп і артефакт. Також вказуємо Maven. Можна вказати Gradle, але сьогодні буде Maven. Java, також казати Java 8 версії. Ну і тут можна нічого не чіпати, це стандартні, воно просто в Maven файлі будуть відображатися анотації. Так, далі. Тепер вибираємо веб, Spring Web та створюємо проект. Називаємо його Docker Spring. Тепер переходимо до головного файлу main java demo application. Зараз індексування проекту пройде, можна почати. В принципі, треба вказати анотацію REST controller. Також додати getMapping. GetMapping. Буде домашня сторінка
веб-серверу. Також. Ой. І return hello. Hello. Docker. Вот. Тепер можна запустити проект, щоб переконатися, що веб-сервер наш нормально працює. Зараз він скомпілюється. Так, сервер стартував на порті 8080. Так, відкриємо браузер. Так. Як тут переключатись між екранами? До міті. Я просто весь ваш екран включу. Так. Тут, може, немає перемикання між... Я так зробив, щоб все було видно. Так, тепер localhost. Так, hello, docker, spin boot. Так, сервер стартував. Так, тепер переходимо назад, IntelliJ IDEO, зупиняємо сервер. Так, тепер відкриємо термінал. Треба написати команду maven. Lean compile install. Так, ми визиваємо саме цей зборщик Maven. Він очистить папку, ось є target. Після того, як ми запустили наш сервер, проект скомпілювався, і в папці target був повністю скомпільований код. Саме ця команда очистить цю папку, потім compile, вона скомпілює весь наш, ну, саме наш проект, а install, за допомогою команди install, воно скомпілює нам jar файл. Тепер запускаємо. Як ми бачимо, проект був скомпільований, а також скомпільований jar-файл самого цього проекту. Тепер потрібно створити Docker-файл в корневому каталозі нашого проекту. Просто вибираємо файл. Docker-файл. Тепер потрібно вказати версію Java, який, ну, яка буде використовуватись для нашого проекту. Це OpenGDK 8 версії GDK. Так, потім вказати volume. Volume — це каталог, який, на якому, де буде зберігатися наш докер образ після його компіляції. Потім вказати більш як вказати, звідки взяти наш jar файл.
А саме це треба вказати на нашому проєкті, на папку Target, а саме цей демо. Демо, це snapshot, jar файл. Так, Target. Для того, щоб до нього було простіше звертатися, ми напишемо просто, щоб в самих командах звертатися app jar. Тому що це громіздке назва. Так, тепер вказуємо enter point. Це в квадратних скобках вказуються ті команди, які вказуються в квадратних скобках, ті команди, які потрібно запустити для того, щоб скомпілювався докер-образ. Так, вказуємо Java. Потім через кому потрібно кожну вказувати jar і вказати наш jar файл. Jar. Так. Докер файл готовий. Тепер потрібно його скомпілювати. Треба виконати команду Docker. З тегом демо. Ой, демо. Це треба можна вказати будь-яку назву самого скомпільованого образу. Ми вкажемо Docker Spring. А також для того, щоб так як ми знаходимося в корневому каталозі нашого проєкту, нам не потрібно вказувати, який сам шлях до докер-файлу. Можна вказати точку, воно візьме той файл, який тут знаходиться саме. Тепер чекаємо, поки все збілдиться. Так. Тепер виконуємо команду docker s. Як ми бачимо, активних контейнерів немає. Тепер потрібно, так як наш docker файл скомпілювався, ми отримали образ. Тепер можна його запустити. Зараз переконаємось, що сервер наш не працює. Як ми бачимо, не працює. Так. Тепер запустимо його в Docker контейнері. Так, тепер потрібно написати Docker run rp. Це вказується порт 8080, можна будь-який. І вказати назву файлу. Саме Docker образу. Docker, як ми тоді вказували при компіляції. Docker Spring. Чекати, він запустить сервер. Як ми бачимо, сервер стартував на порті 8080. Тепер переконаємося, що він працює. Так, ми запустили наш веб-проект Spring Boot в ізольованому контейнері Docker. Тепер тут є така утилітка, саме Docker Desktop. Можна побачити, саме які в нас є образи. Це я вчора тренувався, а це ми тільки що зробили, одну хвилину назад. Тепер, щоб переглянути, так, зараз зупинимо сервер. Він тепер буде він не буде зупинятись, наскільки я пам'ятаю. Да. Він вже запущений. Треба, щоб зупинити цей сервер,
виконати саме вказати ID контейнера для того, щоб його зупинити. Для цього потрібно написати команду docker ps. Ми бачимо, у нас запущений сервер, він вказує ось порт, статус, created, команда, яка запускає, імідж, назва іміджу, а також Docker, ID Docker контейнеру. Для цього нам потрібно вказати команду Docker контейнер. Docker. Та вказати саме який ID контейнера. Тепер подивимося, що на сервері зупинився. Так, він зупинився. Тепер цей токен Docker контейнер можна запускати. Також вказати просто команду start. Там є різні команди: restart, start, stop, start. Ну так. Ініціалізацію. Тепер наш веб-сервер працює. Так, я думаю, на цьому у мене більше інформації для вас немає. А я тебе обрадую, що є в тебе ще буде інформація. Поки що не вимикай трансляцію. Тут в чаті були питання, можна перевірити Maven-Version у терміналі проєкту, тому що у деяких наших студентів трабли невеличкі. Так, ні. Це запис іде, потім я викладу у Володимира, може заскрінити. Просто вони, Maven був встановлений на комп'ютері вже, і всі, ось, саме пас до, сам, це не то, DJRS. До, ось, home, Maven home. Треба вказувати, щоб можна було виконувати. Так, ну і невеличке таке питання, от дивись, ми білдимо, це вже трошки буде стосуватися твоєї професійної діяльності. З точки зору continuous integration процесу або deployment якихось практик, які ще можуть бути етапи при старті за допомогою білдера Maven, крім clean, install, compile, install? Ну, як, наприклад, запускати за допомогою Maven тести, які написані до проєкту? Maven clean test, і воно запускає саме тести. Ось. Після того, коли ваш проект скомпілювався, обов'язково мають бути прогнані або пройдені всі тести. Так, тому що так, проект розробляють команди, хтось може десь допустити якісь помилки, і потім буде погано, коли в нас не буде коректно працювати за бізнес-логікою продукт програми. Так, ну, на сьогодні, думаю, гарна, дуже крута презентація. Невеличка, не маленька, але вона дуже. Я просто вирішив. Матеріально показати на практичних, на практиці. Тому що розповідати, показувати скріншоти, це, ну, краще показати, що іменно, ну, що саме в мене працює, і студенти можуть повторити, що це не, ну, доволі не складно. Ось, але насправді це для них буде гарним початком, тому що крім бекенду на Spring Boot, в них ще може бути фронтенд частина на Vue чи на Angular, тому тут я просто вам, хлопці, підказую, що тут має бути ще написані команди для запуску фронтенд частини у Docker файл. Тобто бекенд ви вже навчилися за допомогою Леоніда контейнеризувати, так? Тепер залишилось ще трошки
самостійно доопрацювати фронт. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте їх в чаті. Question session. Так, подякуємо Леоніду за гарний матеріал. Мені навіть сподобалось. Дякую. Дуже було приємно провести вам пару.